Ми тут сидимо. Ви думаєте, тому що в них просто ними керує садизм? На чому нас засудили? Хотіли поміняти на своїх, як нам казали. Типа, знаєш, парні, нічого лічного, ваші, як нам казали. Ваші сажають наших на трака. Щоб їх це саме, треба поміняти, треба посадити вас. Это, в общем, у нас задачи вас ушатать нету. Осудим и поменяем, ничего личного, поэтому вот все. А потом вас засудили и ничего, и все сидят. Але вже вони не будуть це робити, просто тому, що їм захотілося познущатися. Ми товар. Ми лежимо на складі. Ми товар. Ми заручники. Вони нас взяли в заручники. Не обов'язково на людей. На поступки якісь, на послаблення санкцій, на щось. Коротше, нас, ну, ми бартер. Мова йде не про військовополонених в контексті війни, а про перетворення людей на товар, про взяття заручників, про перетворення міжнародного гуманітарного права всієї системи на посміховисько, починаючи з засадничих Женевських конвенцій. Взагалі, не тільки в Росії, а взагалі в всьому світі. І це міжнародні партнери наші мають розуміти, що вони руйнують те, що лишилося від міжнародної правової системи взагалі на даний момент. І це робить країна, держава, точніше, постійний член Ради безпеки ООН. Тому треба в тому числі санкційно якось тиснути, щоб вони віддавали людей.